Це результати досліджень металу ствола. Про що було багато чуток, що він розривається, він нестандартний. В середньому всі показники, які впливають на безпеку при забезпеченні стрільби, вони повністю витримані. Тобто сталь і сам ствол, з якого труба міномету, вона відповідає робочій конструкторській документації і той, що вимагала згідно вимогами перед виробниками. Розрив міномету від подвійного заряджання підтверджено лише за фактом його розриву на Рівненському полігоні. І керівники, і організатори, звичайно, будуть притягнутися до кримінальної відповідальності. Провести повний реєстр молотів, їх аналіз разом з конструкторами на відповідність ТТД і цього пускателя, і запобіжника, і так далі. Друге, зняти всі спекуляції про те, що він якийсь завідомо неправильний. Може саме це. І третє, зрештою, добитися від військ виконання експлуатаційних вимог. Я звертаюся до Міністерства оборони разом з Генштабом, з департаментом озброєнь, з департаментом артилерійського управління і далі. Разом з експертами, яких долучав пан Рубін, провести робочу нараду і на всі 8 питань, які поставлені, дати і міністру, і головнокомандуючому, і генеральному прокурору, і нам комітету вичерпні відповіді, які міри прийняті, які етапи виконання. Ми не можемо дозволити більше собі таку ганьбу. Ми не маємо права більше збиратися з цього приводу.